Доброго дня, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І про головні події на цю годину. Сьогодні до України з офіційним візитом завітав віце-президент США Джо Байден. Спочатку він провів зустріч у клубі Кабінету міністрів з прем'єром Гройсманом, а згодом зустрівся з президентом Петром Порошенко. Український президент запевнив, що сьогодні наша держава вже є тією, яка ніколи не повернеться під владу і контроль Російської Федерації. Під час сьогоднішніх переговорів ми безперечно розглянули і питання агресії Росії проти України. В цьому році виповнюється 3 роки, як Росія розв'язала справжню війну проти нашої держави. Це війна, в якій вбито 10 тисяч українців, цивільних і військових. Війна ця триває і сьогодні. І лише за останні 3 дні наших військових продовжували обстрілювати більш як 250 разів. Сполучені Штати Америки надали Україні 3 мільярди доларів кредитних гарантій, 750 мільйонів фінансової допомоги для підтримки економіки та ще понад 600 мільйонів доларів для посилення обороноздатності. Про це розповів віце-президент США Джозеф Байден. Я висловлюю вдячність пану віце-президенту за абсолютно чітку і послідовну позицію в цьому питанні і нещодавнє рішення Вашингтону розширити санкції проти Російської Федерації. Наголошую на тому, що ці санкції мають залишатися чинними, допоки не буде відновлено територіальну цілісність України в її міжнародно визнаних кордонах, включно з Кримом. Порошенко відмітив, що Україна поважає демократичний вибір американського народу і готова до ефективної і плідної співпраці з новою адміністрацією. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. На сході України російсько-окупаційні війська продовжують накривати вогнем позиції наших військових. За минулу добу в зоні АТО загалом відбулось 60 обстрілів. Одного військовослужбовця поранено. Бойовики стріляли з важкого озброєння на всіх напрямках. На Маріупольському напрямку зі 122-мм артилерії російсько-окупаційні війська обстрілювали Гнутове. З мінометів різних калібрів – Павлопіль, Красногорівку та Широкине. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї – Павлопіль, Гнутове, Широкине та Красногорівку. Також по Широкиному та Мар'їнці вогонь вів снайпер. На Луганському зі 120 та 82-мм мінометів обстрілювали Новозванівку та Троїцьке. Новозванівку ще й з гранатометів та стрілецької зброї, а з протитанкових ракетних комплексів окупанти обстріляли Золоте, Станицю Луганську та Новоолександрівку. На Донецькому зі 152-мм артилерії обстріляли Авдіївку. З мінометів різних калібрів – Новгородське, Доломітне, а з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї – Зайцеве, Новгородське, Авдіївку та Верхньоторецьке. Загалом відбулося 60 обстрілів одного нашого військового поранено. Від сьогодні по всій Україні стартує черговий конкурсний відбір кандидатів на службу до лав співробітників Національної поліції. Про це повідомив заступник голови відомства Олександр Вакуленко. Від 16 січня розпочався прийом документів на конкурс на заміщення вакантних посад в органах та підрозділах Національної поліції України. Програма конкурсу, як запевняють у відомстві, вже складена та повністю відповідає вимогам прописаного порядку. На першому етапі розраховують набрати на службу близько 3 тисяч осіб. Щодо ключових посад, то майже 800 слідчих та більше 900 оперативних працівників карного розшику. Зараз в Україні у лавах Національної поліції та її спецпідрозділів служить 127 тисяч поліцейських. При цьому ще не вистачає 22 тисячі або 17%, а саме слідчих та співробітників кримінальної поліції. Останній день прийому документів – 27 січня. Нагадаємо, в кінці місяця розпочнеться набір на посади слідчих, оперативних працівників та дільничих офіцерів поліції. І крім того, також додатково будуть відкриті конкурсні набори до лав патрульної поліції. У Миколаєві невідомі намагалися викрасти автомобіль та нанести тілесні пошкодження його власникові. Пригода сталася на території ринку «Колос». Зловмисники намагалися викрасти авто, поки його власник був відсутній. Але чоловік повернувся і застав крадіїв. Кинувся захищати свою власність, але впоратися з 4 зловмисниками він би не зміг, якби не добровільні помічники. У нас система работает так, что идет оповещение по всем машинам, у нас везде стоят радиостанции,
Вот. И мы, ну, как бы у нас нет выходных, мы сегодня елку охраняем, поэтому поступил сигнал о том, что было правонарушение. И они через рынок, через вещевой рынок начали плавно уходить в сторону продовольственного рынка через это. И там, ну, как бы уже мы их в центре этого рынка, то есть блокировали. Вони заблокували всі виходи із ринку, затримали правопорушників та викликали поліцію. Прийшов сигнал через спецлінію 102 о совершении преступления относительно гражданина. Чотири неізвісних мужчини угрожали йому фізичною розправою. Як з'ясувалось, зловмисники були озброєні. Під час обшуку співробітники поліції знайшли ножі. Особи чоловіків встановили це жителі Миколаєва і Херсона. Наразі винуватці затримані та знаходяться у відділі поліції Інгульського району. Тривають слідчі дії. Олена Спірігова, Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Чи є у Миколаєві краще вертеп? З'ясовували на огляді вертепів, який відбувся у миколаївському будинку вчителя. Щорічний огляд вертепів відбувається вже 20-й рік поспіль на Різдвяні свята. 10 колективів миколаївських шкіл разом зі своїми керівниками демонструють свої вистави. Це нам дає змогу більше розкривати свої таланти, також показувати звичаї, обряди рідного краю, вивчати наші традиції, любити і поважати свою землю. Тобто для нас це велике свято – бути на цьому фестивалі, на цьому конкурсі. Тут кожна людина розкриває свої таланти, показує людям, розказує українські традиції, звичаї, пісні, щоб люди знали, що вони живуть на Україні, що є такі гарні пісні і що ми можемо показати себе. За традицією співають колядки, водять козу та зичать доброго здоров'я. Організаторами заходу виступили обласне управління освіти та науки, управління у справах дітей, сім'ї та молоді міськвиконкому, Миколаївський фонд «Дітям України» та Миколаївська краєва організація Народного руху України. Наш огляд – це підведення підсумків. Вертеп – це повинен приходити в кожну хату, колядувати, прославляти народження Христа. І я думаю, що діти ці наші з успіхом все роблять. Захід відвідали почесні гості. Для військових, які відстоюють честь нашої країни, приємно знати, що молодь шанує українські традиції. Морально-психологічна розгрузка потрібна для особового складу. Хлопці, вони також є люди з метою, значить, такого розслаблення особового складу і ознайомлення з українськими традиціями стосовно щедрування. Ми приїхали по запрошенню в даний заклад. Найкращого вертепу так і не визначили. Кожен учасник отримав актуальний в усі часи подарунок – книгу. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська обласна філармонія розпочала новий рік з концерту «Українські вечорниці». Гурт «Вільні козаки» разом з артистами філармонії привітали миколаївців з Різдвом та Старим Новим Роком. Концерт відбувся в музичній вітальні Палацу культури будівельників. Артисти зробили все можливе, щоб поціновувачі народної творчості змогли здійснити подорож українським фольклором. Вечорниці, українські колядки, щедрівки, ну і просто пісеньки. Народні пісні в фольклорі України посідають особливе місце. З давніх давен український народ славиться співучістю та створенням милозвучних гармонійних мелодій та пісень. Музичний фольклор поділяється на вокальний та інструментальний. Кожний із цих видів включає до себе безліч жанрів та форм. Обласна філармонія орієнтувала 80-й концертний сезон саме на народну творчість. Адже що, як не пісня, може відобразити співочу українську націю? Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Американець помстився недбалим чиновникам. За бюрократичну тяганину та ігнорування його прохань чоловік сплатив податок у сумі 3 тисячі доларів монетами по 1 центу.
Житель американського міста Лебанон Нік Стаффорд кілька місяців намагався з'ясувати, який податок його родина має сплатити за два автомобілі. Але представники департаменту не надавали чоловікові телефонні номери необхідних йому фахівців, що, за словами Стаффорда, суперечить федеральному закону про свободу інформації. Втративши декілька місяців на суперечки з чиновниками, американець подав до суду на департамент транспорту. Проте в ході судового процесу помічник генерального прокурора штату Вірджинія передав позивачеві необхідний список телефонних номерів, і тому суддя оголосив про припинення розгляду справи. Але Стаффорд не зупинився на цьому. Вони збираються і далі заподіювати мені клопіт. Тому я потурбуюся про те, щоб їм теж було незручно, заявив він. З'ясувавши, що податок на нові автомобілі становить $3000, американець оформив в місцевому банку замовлення на видачу 300 тисяч одноцентових монет, навантажив їх в 5 візків і відвіз до департаменту. Вага монет склала 726 кілограмів, а співробітники департаменту перераховували дрібні гроші вручну упродовж 7 годин. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І це були поки всі новини на цю годину. Я з вами прощаюся. Дивіться нас о 19:00 на телеканалі Миколаїв.